Доброго-доброго ранку усім нашим телеглядачам, усім, хто доєднався до нас, хто цікавиться, чим живе сьогодні Черкащина і обласний центр. Сьогодні другий день триває книжковий черкаський фестиваль, і ми продовжуємо знайомити вас із його гостями. Наразі у нас у студії молоді талановиті письменники зі Львова. Вітаємо вас! Сергій Синюк, Ярина Каторош і Віктор Янкевич. Скажіть, будь ласка, друзі, чи були ви вже в Черкасах? Чи цей приїзд ваш перший? Хто може сказати? Прошу, пане Сергію. Я минулого року був на першому фестивалі. І тим дивніше і радісніше, що наступного разу знову запросили. Ось, це розчулює, це тішить. Це накладає певні обов'язки, тому до цього фестивалю я готувався. Тим більше, що доведеться зараз в 10-й годині читати лекцію. Ой, напружений у вас такий графік, так? Так. Ярина, наскільки я знаю, теж минулого року була. Так, вперше. Так само на книжковому фестивалі і також повернулися з цією ж метою. А от Віктор? Я цього року вперше приїхав. А ви вперше, так? А от скажіть, будь ласка, от як порівняти, наприклад, ну, Львів велике місто таке, так, цивілізоване, скажімо, сучасне, і невеличке, але теж цивілізоване місто Черкаси? Ну, зі Львова тут я. Так? Так, тут колеги з Кременця. Ага. Ось, я живу так поблизу Львова, містечко Винники. Ну, в Черкасах більше простору, сонця, повітря, тут велика вода, і воно дає якийсь свій шарм. Кожне місто по-своєму гарне, але тут якось, ну, надихатись можна. Більше повітря, так? Так, більше повітря, більше якось сонця. І, Розуміло. А ми з Волинського Тернопілля, ну Кременець – це таке історичне місто. І ви знаєте, що вже другий раз їдучи сюди, а я так добираюсь доволі екзотично, бо це ж треба втікти з роботи вчасно, сісти на поїзд, пересісти на електричку. І от за вікнами електрички я бачу краєвиди, дуже подібні до нашого Малого Полісся, до нашого Волинського Тернопілля. Оці гуртки сосон на таких осоннях, оці дороги піщані, оця трава – це дуже подібно. І це дивовижно, тому що, в принципі, ну є отаке, навіть для людей, які обізнані з географією, є якісь певні штампи, що північний захід України – це ліси, південний захід України – це гори, а далі довгий-довгий степ аж до самого Азовського моря. І тим цікавіше навіть в цьому… А насправді не так. А насправді не так, це цікаво, це заскакує, і я думаю, що дуже важливо мати отакий внутрішній туризм, спочатку літературський, а потім і читацький, для того, щоб ми знали, які ми є, щоб ми знали, де ми живемо, щоб ми мали уявлення про цю нашу спільну велику домівку Україну, тому що набагато цікавіші і захоплюючі речі очікують нас там, де ми на них не очікуємо. І тим важливіший наш приїзд, тим важливіші, звичайно, будуть приїзди ваших авторів до нас, тому що теж мають місце певні літературні і книжкові події. Чим більше ми спілкуємось між собою, тим багатші ми стаємо. Що ви привезли цього разу на Черкаський книжковий фестиваль? Даму вперед. Просимо. Я привезла свій стажар. Це перша частина трилогії «Палімпсест». Минулого року саме в Черкасах я анонсувала її вихід, і так само цього року на третю годину сьогодні у нас буде така передпрезентація продовження цієї книги, так? Та другої частини трилогії, яка буде мати назву «Альянс». Вона вже пішла в видавництво, і мене викрутив руки мені мій модератор Наталія Ярошенко, щоб ми зробили такий трошки вступ, трошки зробили таку… Ну, прелюдію зробили трохи інтриги, бо вже скоро вийде книга, через місяць. Ось, і будемо представляти стажар, трошки говорити про другу книгу і там ціле дійство заплановане. Яка основна ідея книги? Це трилогія «Палімпсест». Слово «Палімпсест» означає рукописну книгу, з якої стерли текст і зверху написали новий. Це таке історичне явище, бо книжки робились раніше на шкірі. І там проступало дві історії. Тому що було важко стерти попередній текст. У мене є дві головні героїні, вони однакові зовні, але вони з різних світів, вони з різними долями, одна більш така чарівниця, інша більш воїн. Але ну, це книжка з однією обкладинкою, з двома історіями. А хто надихнув от саме на таку ідею? Ти читаєш багато якоїсь історичної літератури чи ще якоїсь? Я люблю історичну літературу і з дитинства я люблю казки. Такі бажано, щоб воно було трошки містичне, трішки моторошне, ну таке щось. Страшнувато трішки було, так? Ну трошки так, щоб воно так задівало, не такі поверхневі казки. Адреналіну хочеться, так? Ну таке, щоб воно десь
така якась глибина була в тому. Але не поверхнево, але щоб можна було там і подумати, правильно? Так, ну, така, я не знаю, я Оскара Вайльда любила, в нього такі вони філософські, трошки релігійні, і якісь такі міфологію таку, ну, можливо, трошки страшнувату, яку, в принципі, дітям не можна так що дуже читати. Ну, таке, тому фентезі, тому я пишу не казки, а так, ну, ніби казки, але для дорослих. А були вже зустрічі із читачами? Які питання задавали саме читачі? Дуже-дуже різні. Я просто, я її ще ілюструвала і робила обкладинку. От, тому тут такий повністю свій продукт. Самостійно. Можна так сказати, так? Та, видавництво Кеймбукс погодилось, дозволили. Ну, це був мій перший художній проект, такий книжковий. І, та ставлять дуже різні питання. Ставлять, що надихає, чому фентезі і чому, ну, чому. Насправді, і доводиться відповідати. Так, ну насправді важко просто виділити якісь основні питання. Бувають і кумедні, коли питають, що буду робити, коли вийду заміж, чи буду писати, то в основному діти. Ну і бувають суто якісь професійні, які там, ну, як на презентаціях, як виступати, як себе готувати, як то поєднувати з роботою. І, ну, зрозуміло. А, Вікторе, що ви привезли на фестиваль? Оце ваша книжечка, так? Це мій дебютний роман, перший. Називається «Тенета. Соціальний детектив». Чому соціальний? Тому що тут відкриваються такі теми, як доведення до самогубства через соціальні мережі, тема самотності. Розкрита одна з причин, чому так стається, що люди через ту саму самотність ховаються в соціальних мережах і намагаються там знайти подругу, друга, поспілкуватися. Тобто якраз саме їх... все те, що цікавить нині от молодь, так? От, ну, можливо, трішки і старшого віку, але от соціальні мережі більше начебто пов'язані з молодим поколінням. З молоддю, так. Але бачите, от в 2016-17, коли вибухнули «Сині кити», групи смерті, мені здається, що цього можна було б уникнути, якби, наприклад, батьки, однокласники, друзі, вчителі більше звертали увагу на дітей. Тому що, на жаль, на їхнє дозвілля, мабуть, на їхнє дозвілля, бо батько, мама приходить додому і сидить дитина за закритими дверима в своїй кімнаті. Добре, тихо, я маю час на себе і на свої соціальні ті самі мережі. Тому ця книга більш для дорослих, але і підлітки може багато чому навчити. От сьогодні відбудеться презентація на 11 годин. Чудово. А коли ви працювали над цим твором, у вас є якісь, ну, власні психологічні, скажімо, ну, здібності психолога? Чи ви, можливо, радилися з психологом, як правильно подати ту чи іншу пораду, можливо? Чи ви просто от внутрішньо відчували, що це ось так потрібно? Тут більш внутрішнє відчуття. Я хотів показати жахливу реальність сьогодення. Знаєте? Щоб, прочитавши цю книгу, побачили, що не все так добре. Є над чим працювати. Треба вставати з диванів і йти, звертати увагу на своїх дітей і рухатися кудись, робити щось. Бо це не жарти. І результат, на жаль, трагічний. Серйозна література, яка, скажімо, змушує думати, аналізувати і якісь робити правильні висновки задля того, щоб молодь все-таки жила і розвивалася. І, ну, тут, мабуть, ключове слово – жила. Правильно, щоб жила. Дякую вам. З тим цей текст нанизаний на стержень такого гарного, динамічного, детективного сюжету. Там нема такої надмірного моралізаторства, там нема такого занудства, там нема промови з броньовика. Легко читається, це хороший, так? Нормальний детектив. Там є герої, в героїв є свої конфлікти, в героїв є свої проблеми. А так як в кожній хорошій книжці, за горлянку справжня тема цієї книги бере читача вже десь через 3-4 години в ліжечку, коли він вкривається холодним потом і розуміє, про що ж він насправді прочитав. Я думаю, що це найкраща реклама. Так, ми працювали над цією книгою. Разом, я дуже радився з Сергієм. Писав він, я там трошки бетерідив тільки, тому що, бачите, в мене зараз в літературі Галицько-Волинського регіону не стільки авторська функція, скільки така щось середня між нянькою і жандармом.
От я зараз більше займаюся редагуванням чиїхось текстів, більше займаюся продюсуванням певних проєктів. Ну і одне з моїх улюблених дітей – це інформаційна спільнота «Красиве і корисне», яка почалася з Фейсбуку в 2013 році, потім там виник власний сайт, потім, на щастя, нас взяла під опіку Центральна бібліотека імені Юліуша Словацького, яка в Кременці працює. І ми вже останнім часом знахабніли до того, що вийшли і в паперовий формат. Зокрема, кожної осені у нас виходить отакий збірничок, який називається «Книжний гостинець». Ну, я не знаю, як тут, а, власне, на Волині, в Галичині слово «гостинець» має два значення – «подарунок» і «магістральний мощений шлях». Угу. І кожної осені, 27 вересня, ми при бібліотеці проводимо такий форум творців і шанувальників краєзнавчої і туристичної книги «Книжний гостинець». Але це не означає, що тут тільки тексти про туризм. Якраз про туризм тут найменше. Виникла така задумка зробити видання, якого гостро бракує бібліотекам, тому що, ну, на жаль, в нас зараз багато молодіжної літератури, в нас дуже багато дитячої літератури, в нас часом аж забагато літератури в певних жанрах для дорослих, але при цьому в нас досить мало книжок, які адресовані людям, які хочуть щось вміти, хочуть щось робити. Тут задача була зробити видання такого плану, яке попадає в хату, і вся сім'я має що почитати. Тобто тут починається від, для кожного, так? Починається від садівництва, тому що дуже затребувана ситуація, і закінчується якраз літературою, закінчується питаннями от літературного краєзнавства, історичного краєзнавства. Що мене теж дуже тішить, що, власне, свій найперший прозовий дебют Віктор Янкевич зробив якраз в цьому номері. Тут є його кіноповість «Зникнення». От, кіноповість – це специфічний жанр, це жанр непростий. Але він впорався, і цей текст є однією з окрас даного збірника. Разом з тим, людям, так заточеним на споживання елітної і високої літератури, скажімо, буде корисним такий розділ, як «Говорять гості», тому що ми з кожним гостем фестивалю «Книжний гостинець» зберемо такі бліц-інтерв'ю, потім публікуємо. Дара Корній тут є, Антон Санченко тут є, Юрій Камаєв тут є, геніальний історичний новеліст. Ну і ще цілий ряд людей, які нині прикрашають українську літературу своєю присутністю. Дякую вам за таку чудову розмову. І думаю, що всі ваші книжки – це справді талант, ваша творчість. І бажаю вам, щоб ще більше ви розвивалися і дарували ось такі прекрасні твори усім українцям.